Ми вже з вами багато пізнали і отримали откровень, як молиться наш дух. Як це? Що це таке молитва духу? Наскільки вона нам необхідна, потрібна? Але ми є дух, душа і тіло. І в нас є душа. І от далі ми будемо навчатися, а як Бог, наш отець, хоче, щоб молилася наша душа. Означати оце слово служитись. Як ми служимо? Що це таке за служба така? Коли ми хвалимо, коли ми дякуємо, в чому? В молитві нашій. Оце є наше служіння, оце молитва, це є спілкування, оце і є, що наша молитва, Бог її бачить в радості і з веселієм, а не в плачі і в стогоні. Це є необхідна частина для нашої душі. Нон-стоп, учні Ісуса, подобається мені слово нон-стоп, нон-стоп навчатись. Знаєте, так собі сижу, думаю, що це навчання, як це пояснити, що воно необхідне, необхідне кожному християнину, кожному учню необхідне навчання і таке порівняння. А це, от коли ми приймаємо їжу і. Жуємо її, жуємо, так, щоб її ковтнути. Так от цей процес жування це є навчання. Ми навчаємось, що там м -м, яке смачне, м -м, яка там пожива, скільки там всього, і ми це розжовуємо. І вже залежить від нас, чи ми ковтнемо, чи це навчання перетвориться в откровення, в слово, яке в тобі буде, чи ні, чи хтось і виплюне. І таке буває, на жаль, ну не серед нас. Слава Богу. Слава Богу. Ми недавно закінчили школу хрещення Духом Святим, молитва Духом. Це школа тільки закінчилась. Але навчатись ми не закінчуємо, ми не закінчуємо навчатись. Навчання буде тривати, бо ми цього дуже хочемо. Ми не хочемо зупинитися в навчанні, тому що пізнання це процес тривалий, поки ми тут на землі Ми пізнаємо, навчаючись. Тому сьогодні наступне наступне навчання. Ми вже з вами багато пізнали і отримали откровень, як молиться наш дух. Як це? Що це таке молитва духом? Наскільки вона нам необхідна, потрібна? Але ми є дух, душа і тіло. І в нас є душа. І от далі ми будемо навчатися, а як Бог, наш отець, хоче, щоб молилася наша душа. Знаєте, не раз чую молитви душі, можливо, і ви чули в своєму житті, коли клякнули на коліна, поплакали, поплакали, постогнали, постогнали, все, що можна було, Богові розповіли. На серці розпач, тривоги, страхи, а далі встали з колін. Отак зітхнули, і називається Душа помолилась. Сказали ще, не можу більше так. Ще такий знак оклику поставили і. Пішли далі. Так, от що я хочу сказати? Це молитва на користь дияволу. Під час такої молитви, знаєте, що відбулося? Бісенята біси отримали зірки на погони свої. То на кого? Ви працювали, браття-сестри, своєю молитвою на бісів. Тому що, коли ми плачемо, коли ми стогнемо, коли в нас така розпач, ми жаліємося в тих молитвах, це означає, що диявол перемагає, що ті біси отримують в сатани зірки на погони. Їх сатана хвалить. А Богові це не подобається. Нашому Отцеві така молитва не подобається. І ми про це поговоримо. Бог Отець наш проти такої молитви, і в своєму слові Він застерігає нас від таких молитв і дає нам чіткі вказівки. Це навіть не рекомендації. Це вказівки. Як молитись душі. Ми знаємо: старий завіт новий Завіт. В Старому Завіті люди ще були душевні, бо дух їхній ще був мертвий. Ісус ще не прийшов, щоб викупити нас. Так от, старозавітні люди вони душевні. Душевні. І от з ними оцю потрібно було говорити на рівні душі. І він з ними говорить чітко. Я зараз прочитаю це слово. Це слово з книги Повторення закону або второзаконня, 28 розділ, 45, -й, 48 верші. Отець, говорячи це слово, він виховує. Свій народ виховує. Він не хоче, щоб його народ молився от таким способом, як я щоно наговорила. Читаю це слово. Приготуйтесь слухати його. І прийдуть на тебе всі оці прокляття і будуть гнати тебе і доженуть тебе, аж поки ти будеш вигублений. Бо не слухав ти голосу Господа Бога Свого, щоб виконувати заповіді Його та постанови Його, що він наказав був тобі. А тепер слухайте далі, за що ж це така кара? За те, що не служив ти Господеві, Богові своєму, у радості та в добрі серця російський переклад, свісельєм. І радостю в серця, і зрясноти всього. То будеш служити ворогу своєму, якого Господь пошле на тебе у голоді, і в прагненні, і в наготі, і в недостатку всього. А він дасть залізне ярмо на твою шию, аж поки вигубить тебе. Звертаю вашу увагу служити в радості. Та в добрі серця з весільєм і радостю серця. Що означає служити? Як це служити? В радості, з весільєм Богу нашому. Це приносити Богу хвалу, славити Його, в радості, подяку. Приносити йому. І це робить наша душа. Вона радіє в радості, веселім. Це душа. І отець хоче, щоб наша душа така була. Тому не надармо в Слові Божому говориться слово радійте, радійте. Теологи рахували понад 365 разів. Радійте. Це все для душі. Що буде означати оце слово служитись? Як ми служимо? Що це таке за служба така? Коли ми хвалимо, коли ми дякуємо, в чому? В молитві нашій. Оце є наше служіння, оце молитва, це є спілкування, оце і є, що наша молитва Бог її бачить в радості і з веселієм. а не в плачі і в стогоні. Це є необхідна частина для нашої душі. Тому дехто з християн скаже: ну так, я розумію, що потрібно хвалу приносити, подяку приносити Богові. Я це розумію, ну, але це не обов'язково. Ми так думаємо не раз. Ну так, це потрібно, але це не обов'язково. Ну, подумаєш, як я не буду приносити хвалу і подяку отцеві мому. Ну, що ну, тут такого страшного? Ну, що це вже такий гріх? Відповідь, коли ви, я прочитала це, що було сказано Богом для людей Старого Завіту і вважалося за гріхом, то чи Бог змінився? Виявляється, що це гріх. Не приносити подяку Богові, не приносити хвалу, не славити Бога це гріх. Йдемо далі. Висновок. Хвала Богу, це дуже важливо. І так задумав Бог. Скажете далі: ну, добре. Добре тобі, ти маєш за що хвалити і дякувати Богові. А от мене життя зовсім не таке. Мені важко знайти, за що дякувати Богу. У мене то, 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 то і поїхало. Відповідь. Чому потрібно хвалити Бога перше? Він Достойний? Він достойний, він достойний нашої хвали і поклоніння. Автор Псалому 105, 106 каже: Алілуя, Алілуя, недавно один братик дзвонить каже: Скажіть мені, надячка, що то таке це Алілуя? Це хвала, хвала. Хвала Господу. Дякуйте Господу, добрий бо Він, бо навіки Його милосердя. Наш Бог достойний. Це говорить людина зі Старого Завіту, псалмоспівець зі Старого Завіту. А ми вже новозавітні. То хіба ми ще до сих пір не зрозуміли, що з нами відбулося? За що нам дякувати і хвалити нашого Бога, навіть якщо в тебе все кругом валиться. Лишень ті не зрозуміли, в кого серце зачерствіло, стало твердим. І вони не зрозуміли жертву, яку звершив Ісус Христос заради нас. Він достойний, хвали і поклоніння. А от яке твоє серце? Отут от питання. Сьогодні хочу, щоб кожному Дух Святий допоміг заглянути в наше серце. А що ж там таке? Як це так, що твоє серце, твоя душа не находить, за що дякувати Богу? Як це так? Як таке може бути? Коли ми отримали все, то, що старозавітні не мали, а ми отримали все, понад все. Як не дякувати Богу? Ми думаємо, що ну, отець. Там обійдеться якось. Обійдеться без, без моєї хвали і поклоніння. О, он є стільки тих, в кого все є вдома, і тому подібне. От хай вони його славлять і дякують. А я, поки не буду бачити просвітлення в своєму житті, не буду хвалити Бога і дякувати Йому. Скажу вам другу сторону. Знаєте, Отець наш спраглий, спраглий чути від нас слова подяки і хвали. Він спраглий, він дуже хочеться чути. І він очікує від кожного серця. Просто очікує. Кожний раз, коли ви звертаєтеся до нього зі своїми проблемами, з будь-чим, а він нахилив голову і очікує, він спраглий. І це буде твоя любов. В похвалі, в подяці буде твоя любов особиста. З твого серця виливатися до нього. Ви знаєте, в такому фізичному житті, ну, от чоловік і, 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 і жінка, та скільки би. Чоловік не робив для мене добра ділами своїми, але я спрагла чути слова особисті, подяки. Знаєте, вперше, коли я почула, як мій чоловік в молитві сказав: Господи, я дякую тобі за мою дружину. Це, це здавалося все, все, що я хотіла чути, це слова подяки. А як же ж отець чекає від нас, тих слів? Як він чекає від нас? Ой, я думаю, стільки, скільки ми вже говоримо про благодать. Різно, різно і так, і так. Є, нас є стільки за що дякувати, коли нам відкривається ця благодать. Хоч ми ще не навчилися нею користуватися та, як потрібно навчитись. Але це процес. Ми навчимося. Я вірю в це. Але дякувати і славити Бога, ми можемо вже. Ми вже це можемо. І отець чекає, розумієте, що Він чекає. От я не знаю, як у вас працює ваше образне мислення, але він нахилив голову і чекає. Я... Ми маємо звідки вчитися, як славити Бога. Гляньте, я колись так псалми чесно кажу, так собі так. Ну, Перечитувала дуже швидко, дуже сильно там не зупинялася. А коли прийшло откровення, А як славити і хвалити тебе? А в мене слів то не хватає, yeah. Я хочу. І от відкривайте псалми. Дивіться, я вам зачитаю деякі. Їх багато є. Я деякі, навіть не буду читати вам місця які. А просто зачитаю, дайте, оце старозовітні, це душевні наші предки, славлять Бога. Дайте Господу славу, імення Його. При пишній святині впадіть перед Господом. Це ж душа, це ж душа говорить. Я ж Господа буду хвалити за його правдою і буду виспівувати імення Всевишнього Господа. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. Я благословлятиму Господа кожного часу. Хвалаємо завсіди в устах моїх. Стільки хвали, стільки слави, стільки поклоніння. І це ж душевні. В них ще дух мертвий. А у нас, а у нас. Наш дух вже Воскрес, ми вже маємо Христа в собі і наші уста мовчать, а думки не направлені на подяку, тому що тут якісь проблеми. Ой, Богові в першу чергу потрібно не наше служіння. В першу чергу йому потрібні не християнські зустрічі, в першу чергу йому потрібно, щоб ми принесли йому подяку і хвалу. Гляньте Едемський сад з чого починалося? Адам і Єва, служіння яке там? Кому служити? <рес> <рес> нема кому, бісів виганяти, нема з кого, хворіб там немає. Благодать одна. Депресії. Депресії немає, Господи. А хвала, слава і подяка є. Тому й отець спішив до них назустріч поговорити, а вони, бачачи, все, що для них. Про що вони могли говорити, як не дякувати отцеві? Ну про що? Вони дякували за все, що вони там бачили, все, що вони споживали, вони за все дякували, за кожну ягідку. Я не знаю, за все дякували. Це ж, це ж все було створене, і вони розуміли, що Отець їм це дав. І вони зустрічалися, і вони йому дякували, і славили його ім'я. І йому було це так приємно, і він так цього хотів, що ми читаємо в буці, в прохолоді дня вони зустрічалися. Ось що йому потрібно, ось що потрібно нашому отцеві. А ви думали? Бісів виганяти, служити само собою, це буде на в першу чергу. Йому потрібно приносити нашою душею, бо це душа, радість це наша прекрасна емоція, весельє подобається це мені слово, весельє, це, це наше лице, це, це наші усмішки, це та радість. І він хоче бачити нас таким. Ну, що ми зробимо татусеві? Хіба не дамо це? Та дамо. Та дамо, повірте, що як тільки ми направимо, розумієте, правильно направити наше мислення, наші думки, ось сюди. Що, Сатана, думаєш, буду плакати? плакати? Ні. Ні. Буду дякувати, бо я маю за що дякувати. Я маю за що дякувати. Я маю Христа, який в мені, що мені більше треба було. Решта все додасться. А о я маю найбільше. І я дивуюсь, коли народжені згори, які це мають, дивляться на світ, бо там мерседеси їздять. Сумно. Сумно, ми маємо це викорінити. Ми маємо це викорінити так не буде. Будемо їздити на Мерседесах. Решта. Будемо славити О, і дякувати нашому отцеві за благодать, яка в мені, а Мерседеси і все решта. Надам додасться. Амінь. Амінь.